Завтра о 8 ранку він має бути на телебаченні. Дві людини в одній кімнаті, обидві із затуленими вухами. Один з них Олег, друга вона. Фантастика. О 8, звісно, не почали. Уставлена українська традиція приступати до діла поступово, і тут далася в знаки. О 15 хвилин по 8 ще нікого до студії, де проходило прослуховування, не викликали. Півтора десятка довгоногих дівчат зі складним макіяжем на гарних обличчях перемовлялись із своїми супутниками та одна з одною. Крутилися перед дзеркалами вздовж холу, поправляли волосся. Кароліна чула уривки фраз, з яких дізналась чимало корисного. Сьогодні дівочий день. Хлопців дивилися вчора. Конкурс на заміщення вакансій ведучих ранкової програми триває. Претендентів навмисно запрошують на ранок, бо саме о такій годині комусь з них доведеться працювати. Тому комісії з 3 осіб, вони вже нібито на місці, важливо побачити, як виглядають дівчата саме тієї години, коли більшість львів'ян лише прокидаються і вмикають кавоварки. Першу, яку запросили до студії, довго не тримали. Вона вийшла розпашіла і заскочена. До неї одразу кинулись із запитаннями. «Ну, що там? Що казали робити?» Дають книжку, просять прочитати уривок. «А про себе щось розказувала?» «Ні, про себе ніхто не питав. Там такий лисий сидить, прискіпується», – попередила дівчина. «Досить, досить», – передражнила вона. «А результати коли?» Знизала плечима і за сумку, і бігом, поки сльози не бризнули з очей. Коли дійшла черга до Кароліни, комісія вже помітно втомилася. Так, принаймні, їй видалось, коли вона переступила через усі чорні переплутані кабелі на підлозі і зупинилась під яскравим світлом. З лівого боку гріло, там працював обігрівач УФО, праворуч тягнуло холодом, павільйон не опалювався, пахло кавою. За столом навпроти повний дядько в окулярах гортав папери. Лисого, схожого на Брюса Вілліса, цікавило, чого кава не солодка. «Руслана, ми що, цукру не маємо?» – запитував. Когось у глибині студії, відставляючи в бік горнятко. Серед дядьків була одна жінка, струнка і доглянута. Вона одна відповіла на «доброго дня», а чоловіки озвались не одразу. «Скільки вас ще там?» – запитав лисий, висипав вміст паперового пакетика в горнятко та помішав ложкою. «Троє», – відповіла Кароліна. «Так», – зупинив він розмови, тричі плеснув в долоні. «Увага! Ще трохи!» – це до своїх колег. «І до Кароліни. Готові?» Кароліна підтвердила кивком. Жінка вийшла до столу і ходою Марини, досконалою ходою дружини брата, наблизилась до Кароліни. «Ось книжка. Прочитайте нам кілька речень з неї. Просто уявіть, що поруч друзі, ви серед своїх, читайте без надриву, без пафосу». І повернулась за стіл. Кароліна розгорнула невеличку книжку з потертими кутиками. Текст починався з великої літери «С», забраної у фігурну рамку. «Це дивне почуття, що затопило мене солодкою млістю. Я не зважусь назвати гарним і суворим словом. Печаль». Кароліна зупинилась і глянула на людей за столом.
перед Брюсом Віллісом порвала горнятку. Жінка охопила себе руками і уважно слухала, не зводячи очей з Кароліни. Дядько в окулярах дивився у папери. Кароліна повернулась до тексту. Це почуття таке повнокровне і таке егоїстичне, що мені соромно за нього. А печаль завжди видавалася мені шляхетною. Я ніколи її не знала. Почувала, звичайно, нудьгу, жаль, зрідка до кори сумління. А тепер щось огорнуло мене ніжно-тремтливе, наче шовк, відмежовуючи од інших людей. Ніхто не зупиняв Кароліну, у студії було тихо. Ані шурхоту паперів, ні стукоту горнятка об стіл. І вона провадила далі. Того літа я мала 17 років і почувалася безмежно щасливою. Рештою світу для мене був мій батько та його коханка Ельза. «Так», – пролунав жіночий голос, – «приблизно так це має виглядати». Кароліна опустила книжку. Жінка підхопила стрімку. «Як на мене, нормальна», – не погоджується жінка. «О 8 ранку це все відбувається», – уточнює він. «Усе це о 8 ранку, я правильно зрозумів?» В його голосі іронія. «О 8 ранку», – занадто гаряче реагує жінка. «Книжкова хвилинка, а не це все. І закінчувати день було б добре тим самим уривком у записі». Таке літературно-книжкове обрамлення дня. І кожного разу новий уривок. Може, хтось, бодай, перед сном читатиме. І так день у день, інше, інше, інше. І давнє, і найновіше. Маленький уривок і незмінна фраза. Нехай у вашому дні буде хоч 2 сторінки доброї книжки. А перехід до новин, озвався Грубастик. Він нарешті підніс голову від своїх паперів. Чи воно буде органічно виглядати? Жінка повернулася до Кароліни спиною. Що тебе напружує? Цілковито органічний перехід. Ранкове привітання. Мікродоза живого читання. Гомеопатичний варіант. Крапелька в морі. Брязкальце, на звук якого неодмінно повертатимуть голову. А далі все як завжди. Новини, гості студії, реклама, кліпи. Усе по повній. Говорила, походжаючи туди-сюди, холодною студією, не поспішала повернутись до колег за стіл. Грубасик спостерігав за її рухом, закинувши ліву руку собі за шию, зосереджено чухав праве вухо. І головне, як це сприймуть глядачі? Він ніби сам із собою радився, розмірковуючи вголос. Особливо наші глядачі. Брюс Вілліс зробив акцент на слові «наші», а тоді кепкуючи повторив, як запам'ятав, фінал прочитаного Кароліною уривка. Того літа я була з батьком та його коханкою, Ельзою. Ну, це ж для прикладу, розсердилась жінка. Якщо ми аж так зважитимемо на нашу цнотливу галицьку аудиторію, доведеться читати лише Шевченка, і то далеко не все. Шевченко теж непогано було б читати,
Думаєш, його так вже всі знають, як про те говорять? А ти думаєш, я про це не подумала?» Жінка розчервонілась. «У мене вже є закладки в кобзарі. Про Кароліну забули». Вона стояла, тримаючи книжку в руках, з переконанням, яке ні з чим не сплутаєш. Вона опинилась там, де треба, і то вчасно. Телевізійна трійця згадала про дівчину, повернула голови. «Нічого, якщо я тут трохи почитаю», – вона показала на студійну яскраво-зелену канапу в глибині приміщення. Лисий усміхнувся, телевізійники перезирнулись. «Як вас звати?» – запитав він. «Кароліна Кужвій». «Прекрасно», – сказав він. «Кароліна Кужвій». «Що прекрасно», – подумала Кароліна, не помічаючи, що теж усміхається. «Стривайте», – грубасик зсунув окуляри з чола на ніс. Смикнуло плечима вгору-вниз, що могло зійти і за «не знаю». Може, він мав на увазі якесь інше інтерв'ю. «Старий», – повернувся він до лисого. «Це ж дівчина, що перетягнула на себе увагу». І він, нахилившись, щось тихо сказав, важко було розчути, що саме. Обидва пожвавішали. «Що ж ви там за спиною у метра влаштували?» Біля очей повного зібрались глибокі зморшки, які натомість робили його молодшим. «На форумі?» – про всяк випадок перепитала Кароліна. «На форумі. Чи це ваш фірмовий трюк?» – весело провадив грубасик. «Заходите за спину знаменитості і влаштовуєте там своє шоу. Відволікаєте увагу глядача на свою скромну персону. Я не знала, що нас знімають, і не знала, що той пан – знаменитість». Телевізійники ще більше розвеселились. «А ви взагалі книжки читаєте?» – запитала жінка. Кароліна випнула нижню губу і, згадавши брата та його настанови, вирішила не крутити, а говорити правду, бо все одно розкриють. «Мало», – відповіла вона. «Що востаннє прочитала?» «Сестру Кері Драйзера». «І про Фіндуса». «Про маму Му». «Наталю Забілу», «Багато всього дитячого». Чотири пари очей дивились на неї. Чотири, бо з півтемряви вийшла дівчина, мабуть, та Руслана, що забула цукор до кави додати. Чоловіки дивились з цікавістю. «Гарна жінка, повчительськи. Руслана зверхньо». «Дитячого?» – перепитала жінка. «Чому дитячого?» «Я нянькою працюю».Назвався Брюс Вілліс. «Вона тим і цікава, що не така, як усі. Ви львів'янка?» «Ще одне непросте запитання». «Так, вже львів'янка. 3 місяці, як з Києва. Винаймаю квартиру. А взагалі я з Висічі. Ви не знаєте, це Яврівський район, неподалік від військового полігона?» «Чого це не знаємо?» Грубасик повернув окуляри на чоло. «У мене там товариш служив. Я навіть до нього приїжджав одного разу. Гарні місця, грибні. Нянькам зараз так добре платять, що можна помешкання винаймати», – здивувалась жінка. «По-різному платять.
як всюди. Мені платять добре. Гаразд, Грубасик випростався з-за столу, згріб свої папери. Завтра на пів восьмої, щоб були тут і вже готові до ефіру. Залишите свою адресу та телефон. Працівників наша машина зранку перевозить. Будемо пробувати в прямому ефірі. Наразі на цих книжкових вставках. У книжковій хвилинці виправила жінка. А далі буде видно, погодився він. Хоч мені на це, самі знаєте, що скажуть. Вчора з вулиці прийшла. Нині в прямому ефірі. А звідки в нас усі гості приходять на прямі ефіри? Не з вулиці? Затримала його жінка. Ми ж її не на новини ставимо. А як вона читає, ти сам бачив. Чи ви з самого ранку нянькою працюєте? Озирнувся Грубасик. «Я домовлюсь», – відповіла Кароліна. «Буду готова на пів восьмої». «Куди ти?» – зупинила жінка Грубасика. «Там ще троє». «Давайте вже без мене», – відповів той. «Зараз прийдуть з рекламою». «Чого так довго накинулись на Кароліну дівчата, коли вона вийшла зі студії?» «Каву п'ють», – відповіла вона. І висоромилась. Ось тільки тепер і засоромилась. Перше за ранок. Щоб то надягти завтра? Кинулась вдома до стінної шафи. Нема що надягти. Кілька варіантів сама собі запропонувала. Ні, усе не те. Може, тоді просто джинси і біла сорочка, кормова камізелька. Перед обідом хтось пошкрібся у двері. Ледве почули те панічне слабеньке торохкотіння, а дзвінок у дверях для чого? На порозі стояла маленька Леся. У сірих оченятах напружене очікування, зосереджена зібраність, а раптом помилилась, побачила Кароліну і спалахнула усмішкою. «Ось вона я. Не чекали?» Серце впало. «Лесю, як ти тут? Звідки?» «Я тебе шукала», – обхопила Кароліну руками. «Щічки червоні та холодні, руки теж. Звідки ти? Де мама?» «Ми гуляли в парку. З мамою?» «Ні, з вчителькою. З малювання». Побачила Муранню і вже забула, про що її запитують. Скидає курточку, тягне руки до пухнастої рудявки. «А як ти дісталася сюди? То ти сама? Ніхто не знає, де ти?» Ніяк не второпає Кароліна, стягуючи маленькі чобітки. І з полегкістю переконується, що ніжки теплі. «Я дорогу пам'ятаю. На обличчі дівчинки – вже жодних слідів зосередженої зібраності. І я сама, і ніхто не знає. Давай грати в туп-туп». «Боже, Лесю!» «Так, стривай. Негайно дзвонимо до мами. Вона ж хвилюється». Кароліна згадує вчительку з малювання, ту, що з синім пальцем та синьою плямкою під носом. Що зараз з нею робиться, страшно уявити. «Ходімо, ходімо», – кличе дівчинка, тягне до кімнати, притискаючи незвичну слухняну Муранню до себе. «Почекай», – обсмикує її Кароліна, натискаючи на кнопки мобільного. «Ні, потім дзвонитимеш, коли побавимось в туп-туп та в літачки, і ще у… як воно, винищувачі повертаються на базу. Потім подзвонимо. Мама переживає і вже, мабуть, плаче. А поки вона по тебе їхатиме, ми побавимось. Виявляєш, що робиться у твоїй студії, Лесю?» За півгодини під ліжком на стовпах на маленькій канапі вже сиділа Анна в розстебнутій шубці.
Вона знову і знову допитувалась, як донька йшла, як переходила дорогу, хто їй допомагав. Не йняла віри, що Леся сама прийшла на вулицю Чупринки з парку Хмельницького, сама знайшла будинок та квартиру. В очах жінки стояли сльози. Вона виглядала цілковито приголомшеною. Мама дівчинки хитнула головою, нашорошено простежила за тим, як донька збирає свою кольорову ескадрилью, як Олег відчиняє перед нею двері, і мала виходить з кімнати. У коридорі вигук: «О, Мураня!» Хазяйський вправний рух, роде створіння злітає вгору, повисає під пахвою, і, погойдуючи всіма лапами, зникає разом зі своєю повелителькою у глибині безрозмірної квартири. Кароліна сперлась на підвіконні, вона стоїть спиною до вікна, їй добре видно новий вираз на обличчі своєї працедавиці, розгублений, ніби та стерла звиклий макіяж. Працювати, як донедавна, «Я вже не зможу», – пояснює Кароліна. «Змінилися обставини. Зранку я на телебаченні, ввечері студентський театр. Залишається хіба години дві-три в день». «І я розумію», – хитнула головою Анна. «Я розумію. Кажіть одразу, скільки ви хочете отримувати? Називайте вашу цифру, а я скажу про це чоловікові». Насправді Анна зовсім не розуміла цієї дівчини. Та скільки їй там платять на тому телебаченні та в театрі? Прибирає, мабуть, вправляється зі шваброю, нахапалась роботи, як сучка бліх. Чоловік безробітний, зрозуміло з першого погляду, а за помешкання треба платити. А витрати на кожному кроці. А те, а се... Саме ще кілька років тому жила в злиднях, поки вдале заміжжя не вирішила всіх проблем. А тепер їй усі заздрять. І ця Кароліна теж. «Скільки?» – повторила вона. «Ви мене не зрозуміли. Я не набиваю ціну. Лише відверто пояснюю, що не маю зараз багато вільного часу. Однак Леся стала мені близькою людиною, і я відчуваю відповідальність». Недолуго прозвучало, вже подумки, додала Кароліна, не знайшла вона точних слів, щоб пояснити, чому вона готова й далі приходити до маленької Лесі, щоправда, ненадовго. Анна зверхня звела брови, але змовчала. Швидше інтуїтивно, аніж усвідомлено, Кароліна тримала зараз правильну лінію поведінки, не звертала уваги за нерозумілість у тоні Анни, її жестах та словах, яка звикла проскакувала навіть тепер. Зазвичай на своїй території Анна щедро демонструвала оточенню свої надумані переваги, вивищувалась над усіма. Але сьогодні вона була сама не своя, і дивувалася тому, що стримується, добирає слова і не поспішає з оцінками та звинуваченнями. «Гроші, звичайно, потрібні», – погодилась Кароліна. «Тому я знаходитиму, скажімо, 2-3, іноді 4 години на день. І в ці години ми з малою будемо бавитись, читати, гуляти».
а на заняття до того садочка чи студії школи раннього розвитку, виправила Анна. До школи раннього розвитку погодилась Кароліна. Могла б Лесю водити інша нянечка. І чекати її там – це не складно. Гостя мовчки розглядала корону кахельної пічки, а тоді підвелась, скинула шубку, знову сіла і замислилась. Тоді набрала номер на мобілці. «Ігоре», – сказала схвильовано, – «заїдь за нами, Чупринка, 38». І, вислухавши відповідь, вибухнула. «Ні, не водій, сам заїдь, я й без тебе можу таксі викликати. Забери нас, ти ще не знаєш, що сталося, а вже скидаєш нас на інших. Сам забери, чуєш?» Вона ридала так, що зуби цокотіли об край склянки з водою, по яку Кароліна збігала на кухню. Кароліна вмовляла тихіше, Леся налякається. А тоді розмовляли до приїзду Ігоря Юрійовича. І щось таке змінилося між ними за ті півгодини, коли одна плакала, а друга її заспокоювала. Тільки згодом Кароліна зрозуміла, на який безпрецедентний експеримент погодилось керівництво телеканалу з початком нового року. Випадкова дівчина з хорошою дикцією у прямому ефірі читає уривок з книжки. Короткий уривок на хвилину-дві. Перший тиждень ніхто нічого навіть не пояснює. Інтригують глядача. Кароліна з'являється на екрані, розгортає книжку і береться читати. Неодмінно в прямому ефірі такою була умова Аліни Стахівни, тієї жінки з гарною худою. «Пояснення буде згодом», – каже Аліна Стахівна. «Вони за тиждень пояснять, що відбувається, а наразі нехай глядач дивується». Яка іноді не виробляється і роками праці. Для неї ця впевненість була природною. Вона нічого не чула про уроки сценічної мови, не працювала над дикцією та артикуляцією, підсвідомо розуміла, як варто читати текст, в якому темпі, щоб слухач сприймав його. Свій сьогоднішній уривок перед ефіром прочитала вже двічі, щоб не помилитись із наголосом у деяких словах. Деревина вона свою шафу патрала. Її одягнули у класичну трикотажну сукню, маленька чорна сукня «Мамина мрія». Нічого особливого із зовнішністю робити не треба, попередила Аліна Стахівна. Торкнулася руки Кароліни. «Все добре, читай, як читала перед нами, не хвилюйся». На моніторі замиготіли цифри у зворотному порядку. 10, 9, 8, 7. Кароліна відчувала себе зараз, як тоді, коли грає зі своїми племінницями чи маленькою Лесею у цікаву гру. А швидше, як тоді, коли розгортає одну з їхніх улюблених книжок, і вони зручно вмощуються біля її колін з готовністю слухати. «Слухайте, мені й самі цікаво». «Увага!» – підніс руку оператор і м'яко махнув нею у повітрі. «Давай!»
Кароліна мовчки усміхнулася у камеру, зняла з полиці книжку, розгорнула її там, де була закладка, і почала читати, ніби своїм дівчатам. Тоді глянула в камеру, назвала автора та роман і, усміхнувшись, додала: «Дві сторінки доброї книжки на день. Хоча б дві». За цей експромт з останньою фразою їй нічого не було. Її навіть не насварили. Однак попередили: жодної самодіяльності більше. Усе має йти, як заплановано. А фразу, яку говорите наприкінці, так кажи вже свою. Список уривків з книжок, який склала Аліна Стахівна, був розрахований років на 70, не менш. Вибір її був доволі хаотичний та безсистемний. У такій програмі, говорила вона, упорядкованість та чітка класифікація речі зайві. Тут, казала, варто йти лише за голосом любові. Вона запитувала про книжки, які варто рекомендувати, і відомого музиканта, і бізнесмена, і продавчиною квітів, усі гостей студії, що йшли додому після ранкових ефірів. Хоча була певна, що її особистих смаків вистачить на довгі місяці, а проект триватиме роками, можливо, стане довгожителем в ефірі. І вона встигне голосом Кароліни нагадати про існування багатющих покладів книжок, відомих чи напівзабутих, чи ще не відкритих, необдуманих та непрочутих багатьма. За перші дні роботи на телебаченні Кароліна прочитала кілька випадкових, які видалось, фрагментів. Ніби щоразу вихоплювала першу ліпшу намистину з безкінечного намиста, по якому можна було просуватись, перебираючи пальцями хоч вперед, хоч назад. Такі особливості, як час написання, країна, жанр, не мали значення. Це мусила бути просто добра книжка, якій було, що сказати, навіть у короткому уривку. Епізод з роману «Місто» Валеріана Підмогильного. Той, де Степан Радченко невдало та весело грає у лотерею, витягуючи один за другим 26 порожніх папірців. Монолог Ванди з «Венері у хутрі» Леопольда фон Захер-Мазоха, який починається зі слів: «Ніколи не відчувай себе в безпеці поруч з жінкою, яку кохаєш, тому що природа жінки таїть у собі більше небезпек, аніж ти думаєш. Те місце над прірвою у житті Селінджера, де Колфілд сидить на лавці під дощем, як хлющ у своїй червоній мисливській шапці, а його молодша сестра Фібі все катається і катається на каруселі, пропливаючи перед його очима у своєму синьому пальтечку». І та сторінка з «Щедрого вечора» Михайла Стельмаха, де відбувається розподіл дідизни, коли сидять на ясенових лавах брати, і, мов, чужі, і сердечна злагода, що жила колись у дідовій оселі, далеко відходить від спадкоємців. Як розрізають стару хату пилами навпіл, з-під залізних зубів бризкає стара тирса, а хлопчик плаче в садку на траві, бо чує, як шматують його минувшину. Але є в нього мати і є батько, який певен, що син завзятцем виходився у нас. А жити можна і у старій клуні, хай навіть дме з усіх боків, зате зверху горобці співають. Не всякий таку розкіш має.
На ганку телестудії стояв Павло, усміхався у свої мідні вуса, як ні в чому не бувало. Ніби не йому вона не відповідала на телефонні дзвінки. Ніби не йому нарешті сказала: «Нам нема про що говорити». Дивився на неї трошки зніяковіло, але відкрито, як під час першої зустрічі в поїзді Львів-Київ. «Звідки ти тут узявся?» Вона теж йому зраділа. Він завжди мав на неї неабиякий вплив, може тому і не відповідала на його дзвінки, бо остерігалась потрапити в колишню залежність. «Чутки про твої успіхи на телебаченні сягнули берегів Дніпра», — він, очевидно, приготував цю фразу заздалегідь. Кароліна хитнула головою. «Це лише початок», — запевнила його з таким самим жартівливим піднесенням. Добре знайомий запах його улюбленої туалетної води відгукнувся щемким спомином, але вона відігнала від себе це відчуття. «Сумували за мною?» – запитав він у притаманній йому зухвалій манері чоловіка певного себе. Але інтонація була іншою, не такою, як колись. Він боявся її, і це було новим між ними. «Павле», — вона рушила до прохідної. Сніг зарипів у них під ногами. «Павле», — повторила, коли вони пройшли через вертушку та опинились за межами телестудії, — «я маю дуже мало часу. Ходімо на каву». З його голосу нарешті зникли нотки відразливої самовпевненості. «Я скучив за тобою. Де тут знамениті львівські кав'ярні? Бачу лише дерева, засипані снігом. Он там, внизу, є кав'ярня. Хвилин 20 достатньо буде?» І, побачивши, як змінилось його обличчя, додала: «Мені на роботу треба. Я не лише тут працюю». Його настрій помітно впав. Вона взяла його попід руку. Вуличка була надто спадистою, хоч і прибраною від снігу, а все ж доволі слизькою. «Що було, загуло», — спиралась на нього. «У мене інше життя тепер, Павле. Не треба згадувати про старе». «А я згадую». Вона вже й забула, коли він говорив із нею таким тоном, простим і відвертим, в його словах, особливо в останній місяць минулого літа, завжди лунала самозакоханість та поблажливість. Зараз він виглядав правдивим і незахищеним. То, може, він захищався тоді? Це їй ніколи раніше не спадало на думку. Його розгублене мовчання прорвало шквалом слів. Кароліні здавалося, що до них прислухається дівчина-барменка за сійкою кав'ярні. Однак Павлові так виглядало, було все одно, чує їх хтось чи ні. Він говорив, що сам винен у тому, що втратив її, що готовий зробити все, аби вона повернулась, що розуміє, чому вона так зробила, що виправить усе. «Я, зрештою, намагався жити по-старому». Його погляд зупинився на яскравій квітці різдвяника на підвіконні. «Але в мене нічого не вийшло». Кароліні важко давалася ця розмова. Колишньої відвертості вона вже не прагнула. Її не могло бути, бо що вона могла розповісти про себе? «Я фактично заміжня жінка», – сказала вона Павлові. «Це нічого не означає», – відказав він. «Це багато що означає», – відповіла вона. Він опустив голову, сидів замислившись. Тоді, побачив на рукаві піджака невидиму порошину, зняв її двома пальцями і відпустив на підлогу. Кароліна вже й забула, який він чепуристий. У Львові сказали б «фацет». З Ігорем Юрійовичем Кароліна бачилась
щонайбільше 3 рази він постійно був деінде. А тут за кілька днів після інциденту з Олесиною втечею, що зворохобив її школу, немов землетрус, батько дівчини заїхав за чимось додому, похапцем привітався і вже виходячи призупинився біля малої, торкнувся долоною її щоки. Мала відсторонилась, бо не мала часу, бігла за слухавками. Вона була зараз лікарем, а Кароліна – пацієнтом, що скаржився на кашель. «Що ви з нею таке робите?» І це було перше речення, адресоване Кароліні за весь час знайомства. Він навіть не піднявся тоді у квартиру до Кароліни. Просто зателефонував дружині – виходьте. А зараз чогось розговорився. «Чим займаєтесь?» «За такі гроші?» – продовжила запитання Кароліна. Ігор Юрійович здивовано глянув, заінтригований. Йому справді цікаво було б дізнатись, за що він платить. Своїх підлеглих він тримає у чорному тілі, платить скупо, економить на кожній копійці, бо впевнений, що інакше фірму на плаву не втримаєш. Особливо в такі часи, як тепер. А тут його дитина, що має усе, тікає від вчительки, двічі переходить дорогу сама, щоб знайти квартиру цієї няньки. «То що ж вони там роблять протягом 2 годин за такі справді гроші?» «Ну, що ми робили сьогодні?» Кароліна не відпускала погляду Ігоря Юрійовича, дивилася йому просто у вічі і не кремпувалася від того. «Сьогодні ми будували снігову хатку, годували снігурів, назбирали жолудів, зараз будемо робити дябчиків. Не кожен вміє спорудити справжнього дябчика з жолудів. І ще я обіцяла навчити Лесю плавити в ложці цукор, робити цукерки на патичках. У парку продавали півників, але ми зробимо льодяники самі». Ігор Юрійович тримався за ручку дверей. «Анно!» – гукнув у глиб квартир. «Нагадую, за 10:07 не спізнюйся». А тоді, глянувши на Кароліну, скривився. «Що ж я не знаю, як дябчиків жолудів роблять?» Вона вперше бачила на його обличчі слабий натяк на усмішку. У голосі Олега з'явились нові модуляції, удавано оптимістичні. Взявся говорити про майбутню весну, як про новий відлік часу, коли нарешті потеплішає і можна буде виходити з дому та шукати роботу. Чого з людьми по інтернету спілкуватися? Це нічого не дає. Треба бачити очі, чути голос. «Якщо ми будемо економити, – піднесено повідомляв він, – то спокійно протримуємось до весни. А там я знайду якусь роботу, завтра зателефоную одному чоловікові, мені дали його телефон, або післязавтра, бо завтра вони, здається, не працюють. Та низькооплачувана, але надійна робота в домашніх умовах, що задовольняла його, теж десь пропала. Власник згорнув діяльність з такими податками, мовляв, ну його до дідька, і виїхав за кордон, пообіцявши, як влаштується, знову взяти Олега до себе».
Благо, тепер можна жити там, де живеш, а працювати хоч в Австралії. Кароліна приходила з роботи втомлена активністю маленької Лесі та репліками її мами, від якої один порятунок – триматися подалі. Вона більше ніколи не дозволяла собі слабинки, свідком якої стала Кароліна у своїй кімнаті на Чупринки. Працювати доводилось довше, аніж домовлялись. Зрідка виходило навіть по 8 годин, це якщо репетиції у театрі не було. Ввечері купували якоїсь їжі, частіше напівфабрикати, щоб швидше приготувати. Олег цілував її у щічку, забирав пакети, витягував продукти на стіл. Був схожий у такі хвилини на маленького хлопчика, що дочекався мами з роботи і от з голодним нетерпінням відкушує край батона та ламає кільце ковбаси. Її почала дратувати його запопадлива ніжність, схожа на вдячність господаря до тяглової конячки. Розпрягти, звільнити від денної упряжі, поплескати по спітнілій спині і накинути стару куртку у господаря, щоб, бува, не застудилось. Одного вечора, скидаючи черевики в передпокої, почула телевізор з кімнати пані Стасі. Чийсь піднесений монолог з паузами, якими артист заохочував публіку до сміху, і вдячна публіка його підтримувала в цьому прагненні, а крізь ці звуки далі по коридору розмову на кухні. Просто радість зникла, голос Олега. От нічого не цікаво взагалі. Ні, ось це цікаво, без сумніву, але якось дивно. Воно само собою, а я сам собою. Хоча ти мене показуєш, звичайно... Я ж не відмовляюсь. Минеться голос Сашуні. Шум чайника, що закипає. Це не через роботу, знову Олег. Хоча тут теж усе нецікаво. Побачив в інтернеті конкурс на заміщення. Солідна компанія. Спробую. Почав складати резюме. Візьми он той бездомішок, просто чорний, він як колись цейлонський. І що? Що написати там, де останнє місце роботи? І якого, по який місяць та рік? А тоді подивився вимоги. Вік до 35 років. Ну і пішли вони, каже Сашуня. Один лише раз за останні дні, а може й тижні, почула Кароліна в голосі Олега радість, щиру, невдавану, коли він по телефону розмовляв. Спочатку навіть не зрозуміла, з ким і про що йдеться. Підмор у межах норми. Порція канді зверху рамок. Наприкінці лютого перевірка зимівлі бджолосімей. «З ким ти?» – запитала вона після. «Зі Степаном».Як поверхня озера під повівами легкого вітерцю, який жене здалеку темні важкі хмари. Маківка зворушливо світилася білою шкірою крізь поріділе волосся. Всього цього не було ще кілька місяців тому. Але я актор цього реалістичного фільму грав свою роль переконливо. Що сталося з його променистим поглядом?
ніби хтось узяв та й прикрутив те внутрішнє світло, як лампу на столі. Той жаль, що викликали внутрішні зміни в Олегові, частіше тепер змішувались з роздратуванням. Олег дедалі більше занурювався у свій світ. Він зробився байдужим та бездіяльним щодо одних речей, але зберіг жваве зацікавлення до інших, таких як телевізор, інтернет та балачки з Сашуною. Хоча, можливо, це були і не балачки, а філософські розмови. У будь-якому випадку вони становили важливу частину його теперішнього життя. Він знову і знову відкладав свої міфічні плани на завтра, і це завтра ніяк не наставало. Почуття реальності збігалося, як шагренова шкіра, але він цього не помічав. Скидалося, що Олегові страшно спробувати розібратися самому із собою, поставити собі деякі запитання і почути чесні відповіді. А може він не знав, про що запитувати? І тим більше, що відповідати? Уникав сам себе, відганяв небезпечні думки, здатні зруйнувати той мур, за яким він ховався від світу. Видавалося, що його більше ніщо не принижує. Видавалося, усе влаштовувало, навіть відсутність почуттів. Вона покликала Олега на виставу, куди всі зібрались під орудою космоса. Але Олег відмовився. «Що мені там з вами всіма робити?» Малося, мабуть, на увазі мені, дорослому чоловікові, з вами, дітлахами. А може йому просто, і це було нецікаво. Він навіть вийшов у коридор провести Кароліну. Ззовні виглядало, що між ними все гаразд. Тільки от вони майже не розмовляли. Актриса почала з розстановкою чітко і повільно, як ніби робила вправу на вимову перед початком вистави, як ніби це була ще й не вистава, а підготовка до неї. Сиділа, склавши ноги, як казак Мамай, або як буддийський монах у медитації. Відмухувала чітко і вгору, як пухирці повітря, чи мильні бульбашки. Кого? Своя доля і свій, як широкий, і далі вела монологи зі сну Шевченка. А воно все було про нинішній час, а не про минувшину. І Шевченко був зовсім інший, ніж вони у школі вчили. Єдиний реквізит, присутній на сцені, мітла з довгих червонястих лозин, літала, грибла, млинувала, шуміла вітром, гойдалася деревом, стовбичила вельможею у царських палатах. Актриса бавилася з нею, як дитина бавиться знайденою на стежці гілкою, перетворюючи її в усе, чого побажає дитяча нестримна фантазія. Актриса із тілом своїм бавилась, і з голосом вони слухалися її, як добре відлагоджені механізми. Кароліна зацепеніла, сиділа приголомшена. Ось так, виявляється, можна грати на сцені. Якщо вже грати, то або так, або ніяк. Принаймні тягнутися до цих побачених можливостей з усіх своїх Богом даних сил. Ти зауважила, як вона пародіює класичну манеру гри? Кароліна отямилася від своїх думок. Що? Генек запитував її про пародію. Вони йшли вулицею Листопадового чину вгору, попри огорожу парку Франка, просто на яскраво окреслену підсвіткою будівлю на управління залізниці. Усі розійшлися,
бо космос кудись поспішав, сказав лише про побачене космос і пообіцяв завтра перед репетицією повернутися до вистави, обговорити враження. «Класичну манеру гри?» – перепитала Кароліна, схопивши за хвіст почуту фразу. «Ні. Коли?» Генек склав руки перед собою і почав підвивати писклявим голосом школярки-відмінниці, яка чесно заробляє свій бал з української літератури. «Світає, край неба палає!» Кароліна пирснула в долоню. «Справді кумедно виглядає!» Вона на це не звернула уваги. Генек зараз поділився із щоб гуляти по місту сама. Їй взагалі тепер було нормально самій. Хвилини на самоті не надто часто випадали. Вона їх любила. З Олегом щось відбувалося незбагненне. Він все далі і далі відходив від неї. Можна було вже і кликати його з собою. Достатньо було одягнутись і сказати у спину: «Через годину буду». Він відсторонено кивав, не відриваючись від комп'ютера, телевізора, іноді книжки. Часом виходив з дому, аби подивитись, як почуває себе машина на подвір'ї. А коли акумулятор остаточно сів, то й непокоїтись припинив, нікуди вона тепер не зникне. І що далі? Запитала його якось Кароліна, він одразу зрозумів, про що йдеться. «Далі все зміниться», – виявив удавану впевненість. «Буде весна, буде робота, заправимо машину, поїдемо куди захочеш». «А я хочу зараз, вже». Мовчить, ніби не чує. «Але ж чому ти не шукаєш роботи?» «Я шукаю. Роботи немає. Я бачила оголошення, на складі потрібні охоронці. Добу чергуєш, три вдома. Ти пропонуєш мені піти в охоронці?» – перепитує він. «А що такого в роботі охоронцем? Вона нічим не гірша від роботи нянькою». «Які дивацькі твердження, Кароліно. Охороняти склади я не піду. У мене освіта інша. Уся розмова. Вечірнє місто сяїло з зимовими вогнями. У театрах йшли прем'єри, у кінозалах нові фільми, на вітрини книгарень. Виставляли новинки з топ-десяток продажів. Життя вирвало всюди. Пливкі сніжинки кружляли у світлі вуличних ліхтарів. Перетворювали місто на казкове. Кароліна майже бігла, щоб не змерзнути. До своїх останніх черевиків вона вбирала гуцульські вовняні шкарпетки, виправляла їх жовто-зелена брунатним орнаментом назовні. Єдине придбання останніх місяців – теплу куртку брунатного кольору доповнював зелений довгий шалик, накручений навколо шиї. І все це дозволяло їй виглядати доволі оригінально. Вона проминала яскраві вітрини, часом зупинялась перед тими, що з одягом, і якщо їй подобалось убрання манекенів, заходила до середини. Іноді там не траплялося жодного покупця, ціни красномовно пояснювали
З якої причини? На яку-небудь непоказну ковтинку Кароліна мала б працювати цілий місяць. Вона бавилась, вправлялась в індивідуальних акторських етюдах і відчувала себе жінкою з фінансовими можливостями. Треба було впевнитися з реакції продавців, що їй це вдається. Хіба не могла, тиняючись містом, зайти до крамниці недбало вдягнена дивачка із золотою банківською карткою у потертому гаманці? Хоча іноді короткого погляду збоку на її черевики було достатньо, аби продавець-консультант дозволила собі зневажливий тон у буденному запитанні «Що вас цікавить?» Кароліна, не виходячи з ролі, відповідала тою ж монетою. «У вас тільки ці фірми?» – недбалий жест у бік Кронштейну. «А які вас цікавлять?» «Лора Ешлі», «Барбері», «Хороша пам'ять» і висмикує потрібні назви в потрібний момент. «Ні, таких немає, але в нас є хороші полувери та светрики інших фірм. Показати?» «Дякую, не треба. А таку ковтинку вона собі колись купить. Тільки не в цьому бутику. Тому що ковтинка ціною роботи 4 тижні – це нонсенс та дурня». Кароліна сама тепер заходить до кав'ярень. Вона тримає у наплічнику книжку або підручник, бо саме в кав'ярні можна вивчити кілька сторінок з підручника або прочитати розділ з книжки. Звуковий фон, складений з глухого людського багатоголосся та стишеної музики, аніскільки не заважає. І то не лише їй. Хлопець під вікном занурився у свій ноутбук. Дівчина не відривається від свого смартфона вже 20 хвилин. Ніхто не претендуватиме на твій час і на твою увагу. Бо одразу видно, людина має діло за горнятком кави. Спостерігає за людьми, а думає про своє. Про те, що її особисте життя щодалі то більше стає нестерпним. Чому вона не намагається змінити ситуацію, яка зайшла в глухий кут? Що її стримує від того, аби сказати Олегові, що зрештою від шпарки. Ті двоє невтомних, Атлант і Каріатида, тримають свій тягар на рівних, на двох парах сильних рук, на обличчях спокій, який так здивував колись. І тепер кожного разу, проходячи поблизу, Кароліна кидає оком на кам'яні обличчя, переконуючись, нема в них страждання, немає напруги, хоч мали б бути. А глянеш – нема. Вдома тепло, піч пашить гарячими кахлями. Цього місяця платня за газ буде захмарною, як і наступного, і попереднього теж. «Де ти ходиш?» – Олег піднімається від комп'ютера. «Де ти ходиш?» Її накриває хвиля відрази. Вона починає збирати речі. «Що сталося?» – каже він розгублено. Вона мовчки складає на купку свої речі, маринену спідницю, 2 пари джинсів, плетену камізельку кольору стиглої форми. Олег у 2 кроки опиняється поруч, стискає її в обіймах. «Кароліна», – каже він, –
Почекай трошки, все налагодиться. Почекай, ну прошу тебе, це не я зараз, не добивай мене. Дряпучий клубок росте в горлі Кароліни. Він не ковтається і не видихається. Він застряг у трахеї, впершись гострими шипами під щелепою. Кароліну душить кашель. Він мучить її до сліз, виходить поштовхами. Їй самій робиться страшно від цього звірячого надривного скиглення. Всю ніч за вікном виє заметіль, а на ранок усе за вікном потопає у снігу. Білий колір будить приспані надії та сподівання. Доживемо до весни, вирішує Кароліна. Та й куди б вона пішла вчора? Їй нема куди йти, як і Олегові. Хоч би тій нездарі перед прем'єрою живіт скрутило. І космос шукав, хто може зіграти головну роль замість неї. І одразу по тому ні-ні-ні, ні. Налякалась, яка чортівня часом у голову стрілити може. Нехай буде здорова та русалка, нехай грає свою роль, бо кожному своє, а на чуже зазіхати, Боже, збав. Репетиція триває далі. Кароліна подумки грає усі ролі, навіть чоловічі. Космос – це космос. Усіх вгору тягне до зірок, а нездара русалка вище своєї голови не стрибне. Як би не намагалась, усі це бачать та очі ховають. Вулиця була єдиним місцем, де можна було набрати номер Зої, почути її голос і запитати, чи може вона говорити. У трубці лунали довгі гудки. Кароліну обминали перехожі, повз неї приїжджали автівки, розхляпуючи талий рудий сніг з-під коліс. Вона вже зібралась підмінити виклик, як у мобілці почулося «Ало! Ало, Кароліно! Говори, говори, Кароліно, я слухаю!» Кароліна зайшла в якусь браму, зупинилась під стіною. «Зою, ви можете зараз говорити?» «Зараз, почекай. Тепер можу». «Добрий день, Зою». «Добрий день, Кароліно». Почулися швидкі кроки сходами у браму зі сходів, збіг хлопчик з великим наплічником. Від несподіванки призупинився, привітався з незнайомкою і, стишивши біг, як перед вчителькою, вийшов на вулицю, обережно притуливши за собою двері. «Зоя, мені здається, Олег незабаром повернеться до Києва», – одразу почала з головного Кароліна. Зоя мовчала. Заскочила її Кароліна своїм повідомленням. «Ви чуєте мене, Зою?» «Я думаю, ти помиляєшся, Кароліно». Здалося, що там неспішно запалили цигарку. «Але в будь-якому випадку це стосується лише вас. Для чого мені це знати?» «Він не може знайти роботи, у нього депресія». «Але ж він шукає?» «Звідки вона знає?» – подумала Кароліна. «Він вже не шукає», – сказала вона. «Я думаю, що не сьогодні-завтра він збере речі і повернеться до вас». «До мене?» – Зоя розсміялась. Якось навіть удавано театрально. «Кароліно!» – в її тоні помітно проскочила вчительська інтонація. «Я ж сказала тобі в машині, пам'ятаєш? Тільки не повертайтесь. Йому нема куди повертатись. Як я можу прийняти екс-чоловіка, якщо я заміжня жінка? У мене інше життя. Зрештою, ми все обговорили з Олегом у Києві перед вашим від'їздом. Які зараз можуть бути розмови на цю тему? Чи Олег просив тебе поговорити зі мною?» «Ні», – розгублено озвалась Кароліна. «Це я хотіла з вами порадитись».